22 грудня російсько-окупаційні війська зосередили майже весь вогонь на Донецькому напрямку. З артилерії калібру 122 мм та мінометів калібру 120 мм бойовики вели вогонь по нашим позиціям в районі Луганського. З 82 мм мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів Авдіївку, Новгородське, Верхньоторецьке і знову ж Луганське. Близько 8:30 російсько-окупаційні війська розпочали артилерійський та мінометний обстріли позицій наших військ на Світлодарській дузі. Під його прикриттям здійснили спробу атаки. Вогнем у відповідь вони були зупинені і відійшли. Утім, уже о 10:00 бойовики відновили обстріли зі 122-мм артилерійських систем і 120-мм мінометів і знову спробували атакувати наші позиції. Після відкриття вогню у відповідь противник відступив і повторних спроб атак не здійснював. Крім того, протягом дня противник двічі обстріляв населений пункт Миронівка з великокаліберних 152-мм артилерійських систем. На Маріупольському напрямку зі 120-мм та 82-мм мінометів противник обстріляв Красногорівку, Старогнатівку та Водяне. На Луганському напрямку з протитанкових ракетних комплексів та 82-мм мінометів ворог вів вогонь по Кримському. Загалом станом на 18-ту годину зафіксовано 15 обстрілів.